перестань. Так, заспокойся. У тебе що, в одному місці свербить? Слухайся тата і пообіцяй мені бути уважним. Міла. На сонці вдягнеш капелюха. Міла. Ти все зрозумів? Ну все, оближ. Дивись, я в тата спитаю. Не хвилюйся ти. Чуєш? Все буде добре. Воробчику мій. Все, бувай. Поїхали. Павло, поїхали. А, через млин давай. Добре. Так коротше буде. Опа, арсенал. Дякую. Ой, мисливці. Ага, як ягоди на сливці. Короче, темка такая, приходит мне повязка. Дескать, ватную пора, возраст не детский, я, конечно, детский. Но тут закрутилась канитель, на выбор армейка, либо сесть лет на семь. Опять и будемо. Я сумую тут. Моя кохана. Мамо, дивись, яху! Що ти робиш? Не бишки, то я тут дома лишу. Обережніше! Початка до жени! Їдь спокійно. Ти що, думаєш, що я шуткую? Ну все, все. Стані рано. Устроїли пробити по-настоящему народний море. О, дивись, Люня! Люнчик! Вагон стучат колеса подо мной на полке хата. Кто-то напевает шансон полголоса. Чешу лысую голову, вспоминаю волосы. Да я не напряг любую тему. Ну все, давай, старый. Заходь, подуя. Эх, девица, светла лица, открывай-ка ворота. Эх, девица, светла лица, но встречай-ка молодца. В дома. На полюванні. Павло! Называешь меня глупо? Да я все время бухой! И твою жопу при людях хватаю своей волосатой рукой! Как перегоры щетина! Тата? Пашка! Так, я... ты шо? Да, ты права. Я дикий мужчина. Ты права, я дикий мужчина. Ты права, я дикий мужчина. Яйца, табак, перегары, щетина. Ти дурепа мала. Я не дурепа. Ага. То останній, то дурепа. От я тобі зараз дам.
Балуйся. Привіт. Синочко. Синочко. А ти знаєш, хто ти? Лянька! Як ти малий? Та нема що дітям розказати. Ух ти. Та-да. Міла, наливай. А це ж Павло, дивись, бо як вимахав. Здоров. Ми вже майже познайомились, так? Це ж дядя Льоня. Привіт. Привіт. Це ж він тебе на велосипеді сівка. Та ти що? Яка вона у тебе? Так. Горька, я ж на братове не зарюсь. Ще чого? Ех, хороші весною в саду цветочки. Еще лучше девушки весной. Встретишь вечерочком милую в садочке, сразу же становится иной. Эх, встретишь вечерочком. Ну, хай Господь помогает. И беду відвертає. Голосуй якийсь. Так, а що там на полюванні? Я там відволікся. Угу. Малому дав рушницю. Ого, що це що? І щось дивлюсь там. Заповзає вуш. Ось такий вуш. Учове. Як він туди заліз? Вуш наївся грош. Ага. А малий з переляку, як дав дробом, і все. Вода повсюди, навколо не душі. Коротше кажучи, Титанік ледь не вигріб. Титанік ледь не вигріб. Що впливає, вітер утихає, і опять синіють небеса. В саду цветочки, еще лучше девушки весной. Встретишь вечерочком милую в садочке, сразу жизнь становится иной. Эх, встретишь вечерочком милую в садочке, сразу жизнь становится иной.